Картини Караваджо постали на виставці у Мілані у новому світлі. Фахівці за допомогою рентгенівських променів з'ясували, як створював свої шедеври італійський художник. Його творчість припала на кінець 16-го, початок 17-го століття. Караваджо ніколи не робив ескізів. Він писав одразу на полотні. Тому, побачивши якусь невдалу деталь у композиції, він без вагань змінював її. Він додавав зверху темну фарбу, і усі огріхи зникали. Наприклад, на картині «Спочинок на шляху до Єгипту» ангел спочатку був намальований у нижньому правому куті і був меншим. А Марія, Йосип і маленький Ісус розташовувалися у центрі. Пізніше художник змінив задум і в центр перемістив ангела. Численні зміни Караваджо вніс у картини «Святі Марфа та Марія Магдалина» та «Святе сімейство з Йоанном Хрестителем». У другому творі він неодноразово переписував вбрання Богородиці. До того ж видно, що й руку, що лежить на стегні дитини, зображено пізніше, ніж саме немовля. Відкрилася таємниця і картини «Йоанн Хреститель», яка прибула на виставку у Мілан із Риму. Ми не розуміли, куди він дивиться. Використовуючи рентгенівські промені, ми виявили, що у тому напрямку було ягня. Караваджо малював його кілька разів у різних положеннях, але, мабуть, йому однаково не сподобалося, і він відмовився від нього. На виставці показано 20 картин із різних галерей світу. Організатори підготували короткі відеоролики до кожного твору, щоб можна було побачити, як просувався творчий процес Караваджо. Італійський художник відомий як засновник реалізму у живописі, один із найбільших майстрів бароко. Виставка у Мілані триватиме до 28 січня.